Уперше міжнародна медаль із новим партнером. У словацькому місті Кошице тривав чемпіонат Європи із танцювального спорту за програмою 10 танців серед дорослих. Ужгородка Вероніка Мишко із американцем Ерлом Вільямсоном для України вибороли бронзу турніру. Участь у чемпіонаті взяли спортсмени із 28 країн. Кожну державу представляла тільки одна пара. Наші танцюристи не приховували радості від переможного третього місця. Спочатку я був дуже шокований. Не розумів, що відбулося. Невже ми дійсно треті? На ці непрості змагання витратили багато сил. Відчувалася втома. Але потім настала така емоційна хвиля. Я був дуже щасливий. Для нас обох було багато і сліз, і сміху, і радості. Адже ми йшли до цієї медалі так довго. Вклали чимало часу, зусиль, енергії. І ось результат досягнено. Далі є такий гірко-солодкий осад, оскільки наче все завершилося. І ми це зробили. Емоції були неймовірні, тому що самі змагання вони були досить насичені емоційно. І коли вже після останнього танцю ми зрозуміли, на табло висвітлилось, що все ж таки ми по очкам виходимо на третє місце, то і стрибали, і раділи, і плакали, і сміялись, і все підряд було. Всі емоції, які тільки можна було пережити в дану хвилину. Ця пара переважно в країнах Європи, а в Україні – в Ужгороді у залі спорткомплексу «Буревісник». Вероніка, окрім підготовки до змагань та участі у світових турнірах, ще є аспіранткою на кафедрі фізичної реабілітації у ЖНУ. Каже, викладачі йдуть на зустріч та щиро радіють успіхам. Дуже приємно, це підбадьорює, що люди також цінують те, що ти намагаєшся робити результати не тільки в науці, але так само і в спорті. На даний момент нам доводиться розділити країни, тому що ми і тренуємось тут, і працюємо. Також ми тренуємось в Данії, тому також з навчанням трошки важко і з переїздами трошки важко. Але насправді все дуже приємно, Ужгород завжди рідний. Намагаємось зараз завершити поєднання останніх підготовок до змагань тут і до моїх останніх випробувань в університеті, хороших випробувань. Вихованці Ужгородського клубу спортивного танцю «Грація», який є рідним для Вероніки, також вдало виступають на європейській та світовій арені. Приклад успіхів Ніки та Ерла є додатковою мотивацією. Звичайно, це мотивує, тому що коли власний тренер показує на своєму прикладі, що можна досягнути всього, чого ти хочеш, це просто неймовірно. Сама перша річ, яка мотивує, це твої власні досягнення, або коли ти дивишся відео і бачиш власний прогрес. Для мене Україна класна. Я зрадів успіхам наших спортсменів у Європі. Студія в Ужгороді, за відчуттями, мені дуже нагадує Данію. Я приїхав сюди танцювати. Ці всі поїздки, незалежно від нашого результату, це завжди як крок вперед. І це мотивує, звісно, до досягнення нових вершин. І хочеться самому ставати просто краще і краще. Ти бачиш кожен раз дорослі, досвідчені пари, і ти хочеш ставати, як вони. І ти просто вже навіть поводишся, як вони. Ерло зізнається, без сумнівів почав виступати під жовто-блакитним прапором та встиг полюбити Україну. Саме тут наразі бачить свій розвиток як професійного танцюриста. Разом із Нікою тренують дітей у спортивно-танцювальних клубах у Європі. Та й самі набувають досвіду у кращих фахівців континенту. Українська танцювальна школа дещо відрізняється. Ми бачимо тут дуже чітку балетну основу. Також і тушетні тренери виховувалися на школі балету. І зараз цей сильний фундамент ми бачимо у багатьох танцівників України різного віку – від наймолодших до старших. І ця балетна база робить їх дуже сильними. І це мені подобається, можливо, тому я і прийняв рішення стати у пару з українкою. Мені подобається Україна. У пари Вероніка Мишко, Ерл Вільямсон. На часі виступ на чемпіонаті України з танцювального спорту в усіх видах. І розраховують на перемогу, адже на кону – представлення держави на чемпіонаті світу.